Вітаю, друзі! Ніколи не подумав би, що буду про це казати, але зрадник України, вже герой Росії, колишній народний депутат багатьох скликань, людина, яка контролювала енергоатом України, і сьогодні сенатор від Астраханської області Андрій Деркач почав повертати собі бабло в Україні. Ні, це не перебільшення, це констатація факта. 21 травня Вищий антикорупційний суд України ухвалив на перший погляд, таке дуже тихе, непомітне рішення, а йдеться про скасування арешту готівки на суму 49 тисяч євро, 10,5 тисяч доларів і 200 тисяч гривень. Може, для Деркача це і дрібнички, але він досяг бажаного. Грошики повертаються йому. Із короткого тексту ухвали можна дізнатися, що кошти було вилучено правоохоронцями 26-27 липня 2022 року під час обшуку квартири. Якщо трохи більше зануритися в цю справу, то з'ясовується, що це справа за обвинуваченням у державній зраді та незаконному збагаченні народного депутата семи скликань Андрія Деркача. Так, того самого Андрія Деркача, про якого я тільки що казав, який на початку повномасштабного вторгнення втік до Росії, сходу став там сенатором Ради Федерації Росії і отримав ту саму зірку Героя Росії за все, що він зробив в Україні. І, до речі, це той самий Андрій Деркач, на покази і плівки якого спирався Зеленський. Так, дрібнички, але операція, яку провела ФСБ, провели на відмінно. Володимир Олександрович підіграв дуже потужно і незламно, як завжди. Повернемось до початку цієї історії. Наприкінці червня 2022 року Служба безпеки України вийшла з сенсаційним тоді повідомленням, що викрита агентурну мережу Головного управління Генштабу Росії. Фактично це аналог нашого ГУРМО, а він там називається ГРУ. І на чолі якого досі стоїть, до речі, керівник Ігор Костюков і його перший заступник Володимир Олексєєв. Роль російського головного агента, який координував всю мережу, за даними спецслужби, була відведена Андрію Деркачу. Його ще у 2016 році завербувало керівництво Генштабу Російської Федерації. Так кажуть СБУ. Але багато хто каже, що все це відбулося значно раніше, і через фінансову мотивацію Росія змогла просто взяти його по повний контроль, а, як відомо, корумповані чиновники – це взагалі легка нажива для російських спецслужб. З того часу фінансове підживлення, це приблизно по 3-4 мільйона доларів на кілька місяців, вони йому давали на роботу. Так, гроші мали спрямуватися на створення приватних охоронних структур, які ворог планував використати при захопленні України. При цьому значна частина цих грошей за матеріалами справи осіла в кишенях Деркача. От просто. Але тут ніхто не дивується. Пам'ятаєте, так само гроші виділялися через Медведчука. Там взагалі мова йшла про мільярди доларів. Але вони теж якось дивно осіли в кишенях Медведчука. В Росії могли б схопитися за голову і сказати, як так могло статися? Як так могло статися? Крадій у крадія капелюха вкрав. Мать їх так. Хай не проблема. Але, дивіться, приблизно тоді ж було виявлено, що він взагалі присвоїв собі приблизно 567 тисяч доларів. Це слідство назвало таку конкретну суму, яка була як нагорода протягом 2019-2022 року отримана нардепом. Знаючи, які мільйони проходили через нього, вважають це якісь, не знаю, кишенькові кошти. Бо він справжній мультимільйонер і став цим ще задовго до того, як їм почали цікавитись. До речі, коли на нього вказували, і я теж, ніхто чомусь не хотів їм розбиратися. Але дякуючи тому, що почалася війна, все ж таки агентуру вдалося вскрити. Так от, гроші він це отримував від правоохоронних, до речі, розвідувальних органів Росії за підривну діяльність проти України. А Героя Росії отримав за те ж саме, але вже від російського диктатора Путіна. Тепер повертаємось до згаданої в судовій ухвалі обшуку. Це найцікавіше. 26-27 липня 2022 року детективи НАБУ обшукали квартиру колишньої дружини Деркача Оксани Терехової. Тоді слідчі дії відбулися у рамках справи про держзраду і незаконне збагачення Героя Росії. Оселя екс-дружини, до речі, він ще, нагадую, депутат багатьох скликань, тому тут все зрозуміло. Але оселя екс-дружини цього героя розташована у центрі Києва. А зараз увага.
На вулиці Михайла Грушевського, 9А. Ну, це та сама адреса, де останні півроку і проходили слідчі дії, і обшуки, і багато чого і, до речі, в квартирі підозрюваного бізнесмена втікача і бізнес-партнера Володимира Зеленського по кварталу 95 Тимура Міндіча у справі Мідас. Да. Якось так дивно все співпадає. Якщо пригадати ще двушечку на Москву і квартири, які мають відношення до Деркача в цій справі, то запитань стає тільки ще більше. Але варто додати ще один важливий штрих. Подружжя Деркачів Терехове розлучилися у лютому 2020-го. Ініціатором тоді виступив сам Деркач, і він повідомив суду, сім'я фактично розпалася через відсутність взаємопорозуміння. Також він запевняв Феміду, що з дружиною не живе. Більше того, навіть не господарює. До речі, в цій Верховній Раді цього скликання дуже багато депутатів після того, як почали отримувати підозри в корупції, почали так само розлучатися, а все майно переписувати на дружин. Ой, дивно. З Деркачом та ж сама ситуація. Мабуть, збіг обставин. Напишіть зараз, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, це збіг обставин, чи це тенденція цього скликання імені Зеленського? Так от, під час обшуку в цьому поміщенні у Терехової детективи, до речі, виявили, а потім ми в суді наклали арешт на майно. Так от, вони склали документи про стан відносин пари. І більше того озвучили. Думка геть протилежна. У квартирі було зафіксовано купу особистих речей, документів Андрія Деркача, при тому не старих, а ті, які були останнього часу. Це трудова книжка, автобіографія, військовий квіток, посвідчення про нагородження, заохочувальні відзнаки, закордонні паспорти тощо. Тож, такі речі, коли ти розлучаєшся, ти забираєш і більше не маєш відношення до тої сім'ї. Але у Деркача все вийшло значно цікавіше. Також правоохоронці побачили чоловічий гардероб, костюми, сорочки, взуття, однак будь-яких пояснень чи доказів щодо того, що проживання в квартирі іншого чоловіка, окрім Деркача, дружина Деркача, хоч і колишня по документам, надати не змогла. Крім того, зараз увага і барабанний дріб. У сейфі слідство знайшло готівку 49 тисяч євро, 10,5 тисяч доларів, 200 тисяч гривень. Вау, це ж ті самі гроші, які зараз зняли арешт Вищий антикорупційний суд. До речі, це не перше намагання зняти з них арешт. Попередні всі провалювалися, але зараз, схоже, двушечка на Москву має магічне якесь магічний вплив. Бо ці гроші, для того, щоб ви зрозуміли, вони, до речі, там ще була оренда сейфу укладена ще 17-го року на ім'я Деркача, між Деркачем і банком, але це не важливо. Ці гроші були заарештовані і вилучені. І були вилучені як речовий доказ у справі про держзраду Андрія Деркача. А зараз грошенята повернули. Хоча після того, як за держзраду відпустили під домашній арешт Шуфрича, здається, хтось комусь йде на поступки. На Росії. Ну, а інакше, як це трактувати? До речі, від ухвали від 14 лютого 2024 року той самий Вищий антикорупційний суд чітко прописав, що існують достатні підстави вважати, що грошові кошти є предметом кримінального правопорушення, набуті кримінально-протиправним шляхом, неправомірна вигода, яку за версією сторони обвинувачення особи 12, це є Андрій Деркач, його так зашифрували, отримав систематично через інших осіб за вчиненням дій з використанням наданих йому повноважень народним депутатам України в інтересах Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації з метою здійснення підривної діяльності проти України. Овації. А зараз можна зняти. Вже не є доказом. Так? Чи може щось інше? Дуже багато запитань з'являється останнім часом. До речі, так звана екс-жена Деркача намагалась декілька разів ці гроші зняти, сказавши, що це вона набула їх, зробивши як приватний підприємець. Доказів таки не змогла довести, бо декларацію, яку подавав Деркач, не відповідає цій інформації. І от тут в мене єдине запитання. Це бабло і вихід Шуфрича. Це що? Якісь домовленості з Москвою, щоб ніхто двушечці на Москву не заважав іти? Чи щось інше? Не знаю, але запитань стає все більше і більше. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи це верховенство права, чи це контрольовані дії і використання телефонного права в Україні? Запитань в мене ще більше.
Відповіді досі не маємо. Дуже хочеться їх почути. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ і допомагаєте ЗСУ, за те, що приєднуєтесь до ЗСУ і всіляко співпрацюєте з Збройними силами України. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка дає запоруку того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Країни не буде. Тому гуртуємо всі навколо ЗСУ, щоб все було Україна. І щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, що дивилися. Дякую, що підтримуєте ЗСУ. Тримаємось разом. Все буде Україна. Па-па.